Хіба вам байдуже, коли до української культури ставляться як до чогось, ніби там воно збоку? Наша команда «Залізна» завжди відстоює позиції захисту української культури, тому що це одна з першооснов державності. Водночас нам болить, і ми вимагаємо підвищити зарплати працівникам культури. Чому для суддів, для прокурорів гроші є? Чому для чиновників в держмонополіях космічні зарплати по мільйону гривень і більше в місяць отримують, думаєте, гроші є? А для працівників театру немає. Скільки часу я боровся, і дякую за ваш лист, дякую, що цінуєте співробітники Харківського оперного театру, яким місяцями не платили зарплату. Чому немає державної підтримки художників? Чому катастрофічне недофінансування позашкільної освіти в галузі культури, художніх шкіл, музичних, театральних гуртків? Чому країна, яка має таких геніїв і в кіно, і в театрі, і в образотворчому мистецтві, і в музиці, вони всі шукають, де їм знайти копійку, щоб прогодувати своїх дітей, прогодувати свої сім'ї. Тільки та держава буде сильною, де буде сильна влада, як ми пропонуємо, відмовитись від посади прем'єр-міністра і чітка, жорстка президентська вертикаль. І коли цим президентом за підтримки Господа Бога і українського народу буде Олег Ляшко, то кожен працівник культури матиме достойну зарплату і захищатиме Україну на культурному фронті. Працюватиме для того, щоб Україна процвітала, працюватиме для того, щоб наші діти виростали інтелектуалами, а не так, як сьогодні, по суті, суспільство дебілізують. Захистимо культуру, захистимо Україну. Будь ласка, так само «Воля народу».